Аеропорт Миколаєва отримав всі необхідні сертифікати для роботи і 28 грудня почне продаж авіаквитків. З Миколаєва тепер можна буде полетіти прямим рейсом Шарм-ель-Шейх. У спорткомплексі «Юність» у рамках 5-го туру жіночої суперліги відбувся гандбольний поєдинок. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії Ліва сьогодні працює Ганя Голубова. Доброго ранку! Тож про ці та інші події більш докладно. Аеропорт Миколаєва отримав всі необхідні сертифікати для роботи і 28 грудня почне продаж авіаквитків. З Миколаєва тепер можна буде полетіти прямим рейсом Шарм-ель-Шейх. Про це повідомив виконуючий обов'язки директора аеропорту Федір Барна на своїй офіційній сторінці Facebook. Заявив, що аеропорт пройшов перевірку Державної авіаційної служби України та отримав сертифікати відповідності по трьох напрямках – забезпечення обслуговування пасажирів і багажу, обслуговування на пероні та місцях стоянок повітряних суден і наземне адміністрування в аеропорту. Це дозволить Миколаївському міжнародному аеропорту після довгої п'ятирічної перерви повноцінно відновити свою роботу з надання аеропортових послуг авіакомпаніям. Відтак, з 28 грудня з Миколаєва двічі в тиждень будуть здійснюватись рейси в єгипетське курортне місто Шарм-ель-Шейх. І до спортивних подій. Гандбольний клуб «Карпати» Ужгород поступився Миколаївському «Реалу». Поєдинок відбувся у спорткомплексі «Юність» у рамках 5-го туру жіночої суперліги. Деталі – далі у сюжеті. Напередодні протистояння «Карпати» перебували на третій позиції. Відставали на одне очко від миколаївської команди. У п'ятницю закарпатські гандболістки переграли суперниць із рахунком 24-21. У сьогоднішньому поєдинку миколаївські гравчині зуміли здобути перемогу. Після першої половини зустрічі рахунок був 12-11 за господарями. Всі грали від захисту. Це з рахунку помітно. Низька результативність, але в обороні добре впорались. Суперник старався нас стримати, але ми намагалися тримати наш темп. Не вистачило нам сьогодні характеру молодим гравчиням, які тільки починають грати у суперлізі. Вони не змогли проявити себе на належному рівні. У другій половині поєдинку «Реал» довів матч до переможного завершення. Підсумковий результат – 22-23. Забракло сьогодні кітки полусередньо. Якщо лінійні виконували кількість кітків, то полусередні свою гру сьогодні практично не зіграли. Нам не вистачало більше фізичної підготовки. Вчора ми витратили багато сил. І я думаю, на наступній грі ми виграємо дві гри. Дуже морально важка гра. Я скажу чесно, скільки граємо з Ужгородом, у нас не було жодної перемоги. Ми налаштовувалися тільки на позитивний результат. Сьогодні наш воротар просто золото. Якби не вона, я не знаю, як би гра повернулася. Завдяки їй і хорошим оборонним діям нам вдалося перемогти. Опісля 10 турів «Карпати» на третій позиції з 14 балами. Другими йдуть гравчині миколаївської команди. У них 15 очок. На першій сходинці – львівська галичанка, у активі якої 19 пунктів. А 21 листопада о 15-й годині у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбудеться відкриття унікальної виставки моделей військової техніки миколаївського моделіста Олександра Блохіна. Ця виставка продовжує цикл зустрічей світу подобань миколаївців, які знайомляться із незвичними колекціями, приватними архівами і зібраннями городян. Авто створює численні моделі суден і військових кораблів у різних масштабах – 1 до 72, 1 до 150, 1 до 200, 1 до 350 і 1 до 700. Роботи Олександра Блохіна знаходяться в музеях міст Ізмаїла, Одеси, Феодосії, Архангельська та в приватних колекціях. Нині в колекції автора понад 300 одиниць бронетехніки, відтвореної в масштабі 1 до 35. На виставці буде показано більше як 150 макетів танків, самохідних артилерійських установок, бронетранспортерів, військових автомобілів, кораблів тощо. І я передаю слово ведучій ранкової програми «Новий день», тож не перемикайтесь, ну а ми зустрінемось о 8:30. Залишайтесь з нами.